хлібом, сіллю та концертною програмою зустрічали прикордонники вихованці Великобичківської школи-інтернату. А це близько 200 дітей з малозабезпечених і неблагополучних сімей Рахівщини і Тячівщини. Присутні на святі учасники бойових дій у зоні АТО провели з дітлахами урок мужності. Різні моменти були, і бої, і зіткнення. Значить, були і бойові втрати, і поранення. Нам довелося пройти через все. Але ми перейшли через все, вернулися живими. І листи, і малюнки ваші дитячі приходили всі до нас. Пишайтеся тим, що ви є українці. І пишайтеся своєю державою. Любіть Україну. Слава Україні! Такі заходи дуже потрібні, особливо в наш час. Національно-патріотичне виховання, воно дуже важливе, хоча в нашій країні воно деякий час було так заангажоване. А зараз ми намагаємося, щоб це воно пройшло через душі дітей, через розум, щоб вони усвідомлювали себе частинкою цієї держави і мали повагу особливо до такої професії, як прикордонник, військовослужбовник. Прикордонники завітали у гості не з порожніми руками. Оргтехніка, канцтовари та солодощі – такі подарунки отримали вихованці школи-інтернату. Принесли щось для нашої школи, для наших діток, щоб ми могли працювати з тим і навчатися добре. Для діток контингенту, який у нас навчається, треба підхід до кожної дитини. І тому вчитель мусить бути забезпечений. Життя не стоїть на місці, воно все йде вперед. Вчитель повинен йти в ногу з часом, застосовувати нові технології і повинен мати ці засоби. Прикордонники показали дітям зразки техніки та озброєння, які використовують під час охорони державного кордону. Школярі мали можливість одягнути бронежилет, роздивитися біноклі, прилади нічного бачення, за допомогою яких виявляють у темряві порушників. Особливу увагу учнів привернули службові собаки, які продемонстрували вміння виконувати команди та кмітливість. Квадрик. Машини які, собаки, оружие. І дуже сподобалася техніка, яку привезли прикордонники. Дуже гарні собаки у них, які виконують команди, як розбирати зброю. І, можливо, ми також це научимося. Цікаво, воно було дуже весело. Благодійна акція відбулася у рамках програми національно-патріотичного виховання, яку започаткували прикордонники кілька місяців тому візитом у Великоберезнянську школу-інтернат. Заздалегідь готуємо нашу свою заміну, і ми хочемо, щоб вони росли на гарних традиціях, щоб вони знали, що про них піклуються, щоб вони знали про історію, про те, що відбувається на сході України, і розуміли, що Україна в нас єдина і непохитна, і ніхто не зможе її роз'єднати, наші частини України, як захід і схід, північ, південь. Тому така акція в нас існує. Прикордонники пообіцяли і надалі співпрацювати та допомагати вихованцям Великобичківської школи-інтернату.